знає, для чого ми носимо мільярди по країні паперів, а особливо людина з села, це їй поїхати, нотаріус, завірити, цілий день витрати, заплатити гроші, там 100 гривень, там 150. Хтось отримує спадщину, це ще довший процес. Реєстрація підприємства – ще довший процес. От заборонити державі вимагати від людей те, що вона дала. У них є всі ці бази даних вперед. Вперед. І це зекономить нам мільярди годин на рік, які ми можемо присвятити дітям, чи бабусі, чи просто відпочинку. Зекономить десятки мільярдів грошей, які ми даємо тим чи іншим на кожному кроці. Ну правда ж? Чому не можна це зробити? А тому, що хочуть заробляти. І всюди. То було БТІ, то зараз інша структура. Давай план квартири принеси, та у вас він є, він же у вас, ви мені його видали. Давай ділянку свій, там кадастр, воно все у вас є, так? От такі прості речі люди одразу відчують, що держава повертається обличчя. Вона дає можливість їм з першого дня відчути абсолютно інший дух, взаємовідносини. А якщо ж та держава в особі президента, в особі того ж Турчинова, Пашинського, депутатів, міністрів і всіх інших, не буде ховати своїх дітей від АТО, якщо вони будуть сидіти в окопах поряд з дітьми працівників і селян, то там буде порядку більше і війна закінчиться швидше. Згодиться чи ні? Не треба буде волонтерам уже п'ятий рік чагати і усе відривати свій час і гроші від родини. Уявіть собі, якби син президента сидів не в парламенті, а сидів в окопі. Він би сказав би, тату, тут нема нормальної їжі. Тут видали мене порвані якісь там черевики. Тут ходять якісь п'яні, якусь контрабанду тягають. Незрозуміло, що папа б зірвався, одразу тобі інспекцію, поставили все в строй, було порядку. Якби ще син одного, другого, третього, 15-го депутата, губернатора там сидів, і якби ще ці губернатори і ці президенти не заробляли на крові, то війна б закінчила швидше. Ну так же. Тому якщо важко країні, то важко повинно бути всім. При тому, давайте не будемо популістами. Бо коли я почув рішення уряду Яценюка після Майдану, що члени уряду, виключте телефон, будь ласка, що члени уряду будуть отримувати зарплату 6 тисяч гривень, ну всі розуміють, що це таке. Дешевої влади не буває. Дешева влада обходиться дуже дорого. Тому що коли чиновник приймає рішення по мільярдам, а в нього 6 тисяч гривень на місяць. Це 4 рази машину заправити. В Києві дитсадок коштує дорожче на місяць. Треба бути реалістами, правда? І тому гідна зарплата, але голова з плеч, якщо тільки, вибачте, паднюка при гідній зарплаті дозволить тобі ще красти. Я не кровожерливий, я людина віруюча. Але знаєте, інколи підмиває, коли бачимо мародерство, і у нас немає смертної кари. Але так інколи от лихий підмиває, що може варто, щоб була. Бо мародерів на всіх війнах перестроєм розстрілювати. Не можна так. Ми обійдемося без смертної кари, але коли буде невідворотне покарання, а частина з цього керівництва, включаючи Порошенка, повинна сісти. Сісти, забрати, піти під суд, великого заслужили. Суддя особисто, ризикуючи, я розумію, підставляючи себе і свою родину, я дав покази на них. І на Порошенка, і на Яценюка, і Турчинова, і на Левайченка, і інших. І вони зафіксовані. І вони знають, що в разі обрання вони підуть під суд. Вони не домовляться, це не те питання, де можна простити. І тому, що в мене критика, і тому ви будете чути, що я найбільший корупціонер, тепер ще буде його найбільший корупціонер, тепер ще буде Добродомовка найбільший корупціонер. І керівники народного контролю, які живуть і працюють тут, всі будуть корупціонерами. Тому що ви реально загроза для цієї влади. Вони побачили. От якби вибори були сьогодні, повторюю, сьогодні, бо завтра може бути інше. Сьогодні перемагає Анатолій Яценюк. Не в першому, а в другому турі. І це їх бісить. Я думаю, ви не сумніваєтесь, якби був у нашої партії в мене рейтинг 1 чи 2%, нас би ніхто не помічав. Ну так ж. Ну,
А так ми їдемо з одного міста в інше, за нами їде СБУ, то поліція, тихенько супроводжує, щось там винюхують і так далі. Та що винюхують? Я виходжу з того, що мій телефон слухається постійно, я це не ховаю. Але ви б краще винюхували, щоб не було ніяких диверсантів, які потім підривають то один артилерійський склад, то інший, і потім палахотить, і люди не можуть спати. Нам потрібна влада, яка генерує спокій, яка менше ляпає язиком, яка доповідає про зроблену справу. І тоді люди будуть відчувати себе не в стресі, а знають, що пройшов тиждень, стало краще. Бо тут просунулися вперед. Оце не було, тепер стало. І люди підтримують таку владу. І тоді партнери міжнародні теж підтримують таку владу. Бо сьогодні слово «українська влада» одразу дорівнює корупція, офшори і все решта. Це погано для всіх нас. От такого не повинно. Я впевнений, що ми можемо разом все зробити. Можемо? Можемо. Можемо. Слава Україні! Я на цьому завершу. Будь ласка, якщо є питання, чи думки, чи ідеї, чи пропозиції, поки ви думаєте, я зараз зачитаю, письмо воно надійшло. Дайте, будь ласка, оцінку нині існуючій практиці призначати певних олігархів відповідальними за виборчий процес за одну чи кілька областей. Дайте прогноз результативності таких дій президента. Чи це не Ордінський? Хто це? Ярлики? Ну, перше, у нас партії олігархів немає. Відповідно, у нас такої практики немає. Якщо така практика є в когось із інших, ну, назвіть прізвище, будемо говорити, що це робить Порошенко, не дивно, тому що він сам олігарх. Я вважаю це неправильно. Друге. Чим я пишаюсь найбільше? Ну, добре чи погано, у мене немає бізнесу. У мене немає, тим більше, зарубіжних рахунків, офшорів, там, ще чогось і так далі. Я абсолютно інша людина. От, чесно, мені дуже додає зусиль, я те шаную те, що вже більше року. Я вже давно не член уряду, вже 12 рік. Але в рейтингу довіри до всіх політиків, ви, не я, на перше місце виводите прізвище Анатолія Гриценка. За це великий уклін і за те, що мене тримає на місці. Ще я пишаюсь, ну не пишаюсь, я люблю свою дружину Юлію Мостову, у мене четверо дітей, я її всіх люблю. Мама! Я хотів би, щоб кожен з нас на фоні всієї цієї політики, всіх проблем, ми не пропускали красиве, добре навколо нас. Щоб ви помічали, не просто так на автоматі, тут телевізор. Придумала бабуся класні пиріжки, подякувати. Значить, мама там букет поставила, подякувати. Дитина акварелью щось намалювала, там якусь картинку, відзначить його. Десь батько щось там змайстрував, якусь там, не знаю, лавочку, паркан, спасибі, щоб тепло від нас йшло, воно гріло нас. Тому що дуже важко в цьому світі, от, і дуже легко зациклитися на тому, що от не відходить від телевізора, тільки себе до стресу доводить, і потім думати, що все життя валиться. Нікуди воно не валиться, ви виправили ситуацію. Будь ласка, які ще є питання? Третє питання ще. Третє? Я думаю, може достатньо з одного. Ну добре, я зачитаю. Чи піде діюча влада на введення спецперіоду задля збереження влади у випадку поганих перспектив перемогти на перегонах на посаду президента? Чи піде йдеться про воєнний стан чи про щось інше? Моя відповідь – ні, не піде. І не тому, що вона не хоче, вона, можливо, хотіла би. Порошенко сидить і з наперстками розкладає, що ж нам як робити, як же ж виграти, а воно не виграється. Розумієте, як той Іван Степанович Плющ казав покійний? Не впихайте його, коли воно не впіхує моє, от воно не влазить. Не? Це цитати, це не я придумав. От. Але він мудрі слова сказав. Порошенко, можливо, пішов би на такий крок, але і це проблема, я хочу звернути увагу, проблема для всієї країни. КГБ ще в часи СРСР і всі спецслужби за цим завжди слідкували. Не повинен глава держави бути на гачку у чужих урядів чи чужих спецслужб. Петро Порошенко думав, що не тільки він, і багато інших урядовців, які зараз при владі, що якщо вони десь гроші закопані в якихось офшорах, то того ніхто не бачить. Вони думали, що Кіпр – це взагалі інша планета. Вони не знають, що американська фінансова розвідка, чи британська, чи інша. Там достатньо війти в комп'ютер, набрати прізвище Порошенко і
висвітлюються всі проводки за всі роки Порошенка ПО. Тому що кожна доларова транзакція, переказ контролюється Федеральною резервною системою США. Кожен долар в усьому світі. І це фіксується і не стирається. Тому вони на гачку. Якби він тільки щось подумав, щось таке зробити лихе, і раз-раз забарки, і все. Це погано, коли президент залежить. От я від них не залежу. У мене немає тих офшорів, немає нічого. Чого він не слухає вас? Що? Чого він не слухає вас? Порошенко чому не слухає? Так, не прислухається до вас. Ви знаєте, Петро Порошенко, він особлива людина. Він вважає себе геніальним. Він вважає, що він найефективніший президент всіх, як кажуть, времен і народів. Він вважає, що ми з вами повинні зранку прокидатися і протягом дня кілька разів молитися і бути йому вдячними. Це правда. Він переконаний, що народ його підтримує, винесе там 100% на другий термін. Він живе в іншому планетарному просторі. У нас такий вже один був. Льоня Космос, мер Києва. Тому він слухати може тільки себе. Будь ласка, які інші питання? Ви, потім ви. Будь ласка. Мені цікавить, що ви думаєте про Михайлу Саакашвілі, яка ситуація там з ним, тому що не поймеш там ці схеми. Михайло Саакашвілі брутально викинули з країни. Я про це говорив публічно. Я вважаю, що не повинні. І зараз прізвище Михайла можемо вивезти за дужки, тому що Кучко з хмельничан. Зараз знаходиться, наприклад, в Польщі. В'їжджає. А його не пускають. Кажуть, це ти більше ніхто і звати тебе ніяк. Ти більше не громадянин. От, можна таке? Yeah. Отак з Михайлом діє. Він каже, там же моя родина, речі, квартира. Ні, все, більше ти ніхто. Тому позиція чітка. Не можна легко давати громадянство і не можна похабно його забирати. Такого не було ніколи. Ні при Кравчукові, ні при Кучні, ні при Ющенка, ні при Януковичі. Правда? Це вперше таке. Ми з таким не стикалися, тим більше. Все-таки Саакашвілі був президентом нової держави. Коли показали це відео, де його за волосся тягнуть по колу, і що, злочинець якось вбив? При тому, що в Михайла є і плюси, і мінуси, і люди по-різному до нього ставляться, але це не має значення, прізвище не має значення, не можна так похабно. І тому я сказав, і своє слово стримає. В разі обрання пост-президента, якщо Михайло того захоче, я скасую той незаконний указ Порошенка і відновлю Михайло громадянство. Навіть, увага, якщо він буде мене критикувати. Навіть так. Але це принципово важливо для всіх нас, щоб ми знали, що держава ніколи тебе отак от не буде тягати волосся, не заборонить тобі в'їзд туди, де твій пуп закопаний, де тебе народили, де твої родичі, просто сказати, ми тебе більше не хочемо бачити. Бо така ситуація. Це ганебно, це неприємно. Такого не повинно бути ні з ким. Ні з вами, ні з вами, ні зі мною, з Михайлом так само. Будь ласка, ви піднімали руку, потім я. Ні-ні, жіночка. Уважаємо Анатолій Степанович, у мене, мабуть, такий, даже не один, два вопроса. Кроме того, що ви сказали о дітях, які чиновників і глав наших відомств не служать в АТО, какое ваше видение о том, чтобы кончилась скорее война? Это первый вопрос. Как можно это сделать? Второй вопрос. Когда на государственном уровне будут достойно относиться к участникам АТО? Развалился чиновник, сидит в кресле, заходит к нему АТОвец, он не поднимает, ну я так примерно говорю, не поднимает даже глаз. Он должен встать, пожать ему руку, поблагодарить, посадить, выслушать. Землі для атовця нету, квартири нету, проїзду в транспорті нету і так далі, і тому подобне. Ми вже одних воїнів, які були в Отечественну війну, ми їх не обезпечили. Спасибі. Вони умерли, не дождавшись благодарності від нашого населення. І третє, ви взваливаєте на себе таку відповідальність і таку гідру, яку переломити дуже трудно. Ви согласні з цим? Спасибі. Почну з гідри. Чи розумію я, наскільки це важлива і відповідальна справа? Розумію. Чи розумію я, що
це буде, я військовий, полковник запасу, це буде не год за два, а год за п'ять. Я розумію. І здоров'я, і все. Я розумію фізичну небезпеку, тому що коли когось забирати і когось сажати, а в них батальйони, як і дорогі частини, атошників, прямо скажемо, за гроші можуть і зброї, і все решта, все зрозуміє. Саме тому важлива команда, яка це буде робити разом. Одна людина зробить ніщо. І важлива підтримка ваша, тоді можна йти вперед. Одна людина зробить нічого. Тепер по АТО, коли вона завершиться. Війна в плані широкомасштабного наступу, навіть того масштабу, який був під Іловайськом Дебальцем, вона вже завершена. Вона завершена. Від того не легше, правда. Сьогодні один загиблий, двоє поранених. І вчора, і далі. Похоронки йдуть. Сльози, гори. Я не Порошенко, щоб сказати вам, що це буде через два тижні. Я знаю і беру участь у підготовці цих рішень. Хоча я не в державній машині, але люди використовують і зарубіжні партнери знання і досвід в сфері дипломатії і безпеки. Є пакет готових рішень по миру. Спочатку на Донбасі, Крим далі. Цей пакет не буде задіяний зараз. Чому? Тому що він розрахований, ну, мінімально на 3 роки, а то й на 5. Та величезний масштаб завдань, який треба вирішити. Тільки розмінування території. Там ще немає примирення. От пан Єгор, його батько, в Авдіївці зараз живе. Ми з ним зранку читаємо, правда? А там написано. Авдіївка опять під обстрілом. Так? Розумієте? Це реальне життя. 1 800 000, які сюди виїхали. Частина повернулася. А там вже живуть інші в їхніх домівках. Уже поперепродавали, позабирали. Це ж треба все привезти в порядок. Треба порозформувати ті всі їхні МГБ, міністерства, банки, парламенти і так далі, і повернути український прапор, українську владу. Треба, щоб Росія забрала всіх своїх мотороли, свою техніку, а ту, яку не забере, її треба буде утилізувати, знищити на місці. Відновити нормально поліцію, щоб там був порядок і не страшно було на вулиці. Понад 1 000 000 одиниць зброї там у людей. Це величезний масштаб завдань. І будуть підписувати цей мирний пакет уже тільки з новою владою. От вам відповідь. Тому що у Порошенка час перебування на посаді залишився, ну, вже приблизно рік і все. А процес мирний займає більше. Ось чому це вже буде при новому президенті України. Раніше ні, на жаль. Я хотів би, щоб було раніше, так і ви. По АТО і поставлені до атошників. Тут є, ну, очевидне питання, коли якесь камло сидить і не піднімається, натисне руку, але я думаю, що це і виховання, і культура. І очевидно, цей чиновник не таким став, коли вже дорослим, очевидно, так виховували його в родині. Це загальні проблеми. Значить, треба ставити таких на місце. Треба ставити таких на місце. Кадрова політика президента дає йому такі повноваження. Призначення глав адміністрації – це указ президента. Якщо тільки хтось, можна помилитися, але хтось тільки дозволив собі до будь-якої людини, не тільки до атошника, поставитись негідно. Ви, жінка, зайшли, а воно сидить, не піднялося. Ну, раз попередили, другі зняли, так не можна з людьми. Тобто президенти є кадрові важелі для того, щоб виправляти такі кадрові помилки. Один штрих, можливо, я не мудре скажу, але я хотів би, щоб це почули. Я не хотів би, щоб була спекуляція на посвідченнях атошників. Дуже багато, на превеликий жаль, органів прокуратури, там і всіх інших. Приїхав, на день засвітився, і він вже учасник. От такого я не хочу. Це неправильно. Бо в нас таке було. Чим далі від війни, тим більше ветеранів. Чим далі від Чорнобиля, тим більше ліквідаторів. Торгують і цим. Або виписують. Давайте розділяти. Справжнє від фальшивого. От там, де справжнє, честь, шана і все. Там, де фальшиве, я би повідбирав ті речі, тому що це несправедливо, неправильно. Хтось в окопах зараз сидить місяцями, хтось побув там 3 роки, хтось навіть 4, а хтось на один день приїхав і все. Якщо це вичислить, тоді люди зрозуміють і буде працювати. Дуже странно, чому Юлія Тимошенко має такий огромний рейтинг. Особливо сільська глубинка збирається за ЮВ голосувати. Цей рейтинг може іспортити вам все. Мені не іспортить нічого.
воно може нам всім створити проблеми. Повірте мені, от відверто. Раптом не обрали. Я скажу, перше, хто полегшено здихне, це моя дружина і діти. Скажу, слава Богу, ми хоч поживемо нормально. Без охорони, без контролю кожної хвилини діти зможуть з дітьми спілкуватися, бо так всі за ними будуть ходити, і старші діти не зможуть собі навіть якихось там кохання першого дозволити, і багато чого іншого. Да. Це для країни буде проблема. Якщо ми про це думаємо, тоді ми далі доносимо до людей право. Я ж ходив на президентські вибори. Я набрав понад 1 мільйон голосів. Ну, в Грузії вистачило б вже бути президентом. В Україні ні, обрали Порошенка. Зараз треба, щоб вийти в другий тур, де точно перемагає. Ну, умовно, 1 400 000 голосів. Значить, кожний, переконавши 3, його ж там. Чи це важко? Ні, це не важко. Тому давайте працюємо. Я працюю, мене родина не бачить, вам того не треба. Але там, де ви можете, переконайте ще 3, і це перемога. Будь ласка, чи є ще питання? А от ви піднімали руку, а потім вирішили, будь ласка. Андрій Степанович, ви як майбутній президент, напевно, будете призначати кандидатів людей, котрі на місці голів, районів, областей. Я хотів би, щоб ви вибирали якихось порядних людей сюди, до міських голів. Це дуже залежить на місцевому рівні, як будуть вести контроль на місцях. О, тому що я багато хочу звернутися, отримати юридичну допомогу, яку я неодноразово звертався і до міських голів, того Мельника Сергія Івановича, який зараз сховався в Верховній Раді. О, і от Чернилевський, виконуючи обов'язки, я до нього звертався. І от зараз нинішній голова, міський голова Семчишин. Я по такому питанню, як ви відноситеся до людей покійників, які захоронені, і вони не можуть себе захистити. Я звертаюся вже з 12-го року і не можу отримати юридичну підтримку, тому що місцева влада, я так розумію, прокуратура і ще правоохоронні органи, вони працюють, ну як би сказати, в одні спілки, будемо казати, дуже дружно, ну і порушують цим самим права людини. В чому суть проблеми, скажіть? Суть проблеми, що на кладовищі мікрорайону Раково, там захоронена теща і жінка. Теща як учасник війни, 3 роки була в неволі. Жінка теж мати героїня. І вони там захоронені. Власники сусідніх могил разом із комунальною владою порушили це права цих людей. І вони з одної сторони, я там зробив оградку, вони її розрушили і зайняли з одної сторони, з другої сторони. Я звертався до місцевої влади і Мельника, і Чернилевського, і нині Семчишина. Але вони, хлопці, котрі, наверное, з цього живуть. І тому що там призначили, ну, я зробив запит на те, які нормативи приміняються до законодавства. Давайте так, я зрозумів, що є проблема, яку не просто вирішити, бо її вирішили. Ні, не просто. Скажіть, будь ласка, хто депутат Верховної Ради з вашого округу? У нас там цей, я до нього звертався. Хто? Мельник. Сергій Іванович Мельник. Мельник. Ну от вони там, вони цим, я до нього ще не звертався, я звертаюся до Пломарчука, бившого того депутата. Але вони там... Я хочу, щоб ви розуміли. От ми ж голосуємо, ви голосуєте, ви обрали депутата. Завантажте для початку його. Напишіть письмове звернення і прикладіть документи. Ви побачите, чи він зреагує, чи він... Депутатське звернення або запит до тих, хто повинен вирішувати це питання. Він зобов'язаний це робити. Я це робив, коли був депутатом. Якщо він цього не робить, тоді всі знатимуть, що депутат не хоче відповідати за те, що він мав би робити. Правда? Так. Якщо ви зверталися вже письмово до тих чи інших посадових осіб, вони не дали вам ніякої відповіді, я думаю, тоді вам можна тільки ваше набратися терпіння.
Але ви говорите до мене, як до майбутнього президента. Я хочу вам сказати, що міського голову, ви називали, президент не призначає, його обираєте ви. Правда? Не обираю, ви призначаєте. Ні. Ні. Ви обираєте ви, він приступає до обов'язків. Ви обрали свободівця, він працює тут. До того був інший, він працював тут. Тому, будь ласка, думайте наступний раз, кого обирати. Президент тут вам не поможе. Я через що кажу, що... Якщо це комунальний рівень, і це мерія, і міська рада, от ми ходили на вибори, щоб бути в міській раді. Нас не підтримали. Там присутні інші партії. Приходьте до них, нехай вони вирішують це питання. Ви розумієте, що президент не може робити всього. Якби я був популістом, я сказав би, рідні мої, я все вам зроблю. Але я знаю повноваження президента. Він не може втручатися в ці речі. Тільки він буде втручатися в ці речі, не буде миру, не буде дипломатії, не буде армії, не буде боротьби з корупцією і все. Президент упав. Тому тут питання місцевої влади. Якщо не можете вирішити з цією, ну тоді доведеться почекати наступну, це буде вже 20-й рік. Вашим колективом, все одно вибираєте людей. Правильно. Я врахував вашу пропозицію, щоб гідні люди висувалися, я це почув. Але оскільки ви хочете вирішити питання зараз, то там наших людей немає. Я розумію, але мені просто я хотів би, щоб надали правову допомогу. Яким чином? У нас є, послухайте, при Міністерстві юстиції створена служба безоплатної правової допомоги. Її представництво є тут в Хмельницькому. Зверніться до неї. Якщо треба підказати куди, я попрошу Василя Михайловича, щоб підказав куди. Цю службу створював замміністра юстиції Андрій Вишневський, я знаю. Виділили європейці на це гроші. Люди, які не мають, як ви, можливості наняти адвоката чи отримати юридичну консультацію, саме для такого випадку є державні по конкурсу підібрані юристи, які можуть це надати. Якщо це варіант, я після зустрічі, скажи, будь ласка, адресу, де знаходиться наш офіс, щоб ви потім підійшли. Ми надавали вже цьому чоловіку, він приходив до нас в громадське приймання, ми надавали всю інформацію. Якщо надавали, тоді визначте такі. Я сказала, що там немає юристів. Офіс правової допомоги на Майдані Незалежності, ми направляли його туди на безкоштовну юридичну допомогу. Ви ходили туди, де безкоштовно? Значить, там вони дають, будь ласка, користуйтесь з ними. Я сам не юрист. Неправда. Так, наступний хто? Ну ви ж не один. Давай. Це пов'язано з вандалізмом. Я розумію. Шановні, давайте ще раз, щоб ви розуміли, що це за зустріч. Я не представник влади. Єгор Фірсов не представник влади. Василь Габай не представник влади. Якщо у вас накопичились проблеми і ви думаєте, що під час зустрічі, не маючи повноважень, ми все повирішували, тоді ви витрачаємо час. Мене не обирали ні мером, його не призначали керівником юридичного управління, чи прокурором, правда? Тому треба адресувати свої питання тим, хто повинен вирішувати. І вам відказали куди. А на майбутнє врахувати, щоб наша команда не призначала якихось уродів, які футболять людей, це я бачу. Спасибі вам. Тепер ваше питання, будь ласка. Антон Степанович, я хотів підтримати Єгора Фірсова. Підтримати, що він сказав про вас, да, чесність, там, порядність. Так, я буду зараз червоніти. Ні, ви не червонійте, не червонійте. Я вас теж знаю з 90-х років. Я теж військовий, прослужив 36,5 років. Ви полковник, я генерал. Значить, ну что хотел я вас спросить? Первое, меня возмущает, я перешел на русский язык, да? Ничего, я помню. Да, значит, меня возмущает сейчас интернет, да, где я смотрю, что против Гриценко, значит, собирается там СБУшники, говорят, спецоперацию какую-то сделать. Ну, якобы за 2005-2007 год, да, когда вы были министром обороны. К сожалению, мне не пришлось служить под вашими знаменами, потому что я уволился в 2004 году. Значит, я бы хотел вашу позицию по этому. Второй вопрос. Изменится ли что-то или не будет меняться, или законы наши будут выполняться? Закон про пенсионное обеспечение войсковых служивцев 22-62 2009 года
Потому что пропихивают сейчас в Верховной Раде другой подварок закон, да, и хотят этих людей лишить всего то, что там, значит, 704-я, 103-я постанова, где три постулата, звания, должность и выслуга рока остальное, и все это мудрое. Это Рада. Вернее, да, это Рада. Да. Теперь следующее. Значит, по поводу того, что вот пиар идет полностью, если смотришь телебачение, что армия до такой степени обеспечена, обеспечена полностью. А я хочу вам сказать, почему это так, нет, почему это так, да, у меня внук служит в армии сейчас, лейтенант служит в армии, и дед ему покупает берцы, майки покупает, да, а пиар идет на всех трибунах, потому что так армия нам уже обеспечена, что дальше уже нельзя. И последнее. А, все, больше не буду. Спасибо. Дякую, пане генерал. Значить, перше питання про те, що генерал СБУ Віктор Крєпок публічно заявив 3 дні тому, що проти мене Порошенко розгортає атаку, мета якої – посадить, не пустить на вибори. Це правда, я це знаю. Ще є чесні люди і на Банковій, і в прокуратурі, і в СБУ. Я про це дізнався. Я знаю, хто замовник Порошенка, хто організатор Турчинов, хто виконавці. Пашинський, оце нещастя, яке вже стріляло в людину. Да? Прості господі, голова комітету заборони. Да? Виконавці, є такий порохобот, який з каналу на канал бігає, Іван Вінник, ще є там Береза на Народному фронті. От їх завдання показати, що Грицевка – самий кончений в країні. Найти що завгодно. Я скажу більше. Уже ж 12-й рік не міністр. Знаходять моїх підлеглих, яких навіть не знаю. Яких просто затримують. Кидають в СІЗО. Щоб вони що завгодно на мене сказали. Що завгодно, любе. Аби тільки ж якимось чином. А вони не говорять. Навіть начальника Генштабу викликали, щоб він сказав, що я руйнував армію. А той каже слідчому: синок, ти знаєш, я прослужив в армії понад 30 років, Гриценко прослужив там понад 25 років. Уяви собі, я начальник Генштабу, а він міністр. От ми зранку сидимо і думаємо, як би знищити цю армію. От сидимо і думаємо, як би підірвати її боєздатність. Каже, ви що, ідіоти? Більше не викликайте мене. І оці ідіоти продовжують. Я на це не звертаю увагу. Шакал лает, караван ідет. Я йду просто нормально в перечнику. По пенсійному забезпеченню військових. Ви знаєте, пенсійна реформа, коли її провела команда Гройсмана, подали, що ми для всіх осучаснили пенсії, чули все це. Але 500 тисяч військових пенсіонерів просто забули. От як таке може бути? Причому армія зараз воює, і не тільки армія, там є і інші силові структури, а за них просто забули. Ні на копійку не звільняли. Це нормально? Ну не нормально. Коли мені дзвонить там замкомандира полка, начальник штабу, і каже, що в мене зараз пенсія...